Швидкий та всюди хідний. Оборонцям Херсону черкаські волонтери передали аероглісер, який може пересуватися і по воді, і по кризі. Така техніка морським піхотинцям зараз вкрай необхідна, адже через льодостав на Дніпрі логістика із лівим берегом порушилася, а саме річкою наші військовики проводять там евакуації та підвозять боєкомплект. Пливемо з братаном на веслах. Скринах. Це просто. Де на веслах, а де під мотором, так виглядає логістика з лівим берегом Дніпра на Херсонському напрямку. Та з настанням морозів навіть цей ризикований та нелегкий спосіб сполучення став для наших вояків нереальним. Саме таких аерочовнів зараз потребують наші воїни. За цим глісером морські піхотинці приїхали з Херсонщини до Черкас. Тутешні волонтери відреагували на запит хлопців і менш як за місяць знайшли потрібну техніку. Дмитро після оглядин залишився задоволеним. Вже навіть замислив, як модернізує човна під потреби евакуації. Огонь, якщо поранених, класти. Поранених, так, да. А якщо так іти, то сюди додамо трохи тросов. І все, щоб вони могли ухватитися, як на вілардах американських. Якраз буде бімба. Такий аерочовен максимально простий у користуванні, легкий і доволі потужний. 50-сильний двигун від аероплану розганяє глісер до 60 кілометрів на годину. Він з легкістю йде як по кризі, так і по воді. А це для українських вояків на лівому березі Херсонщини життєво необхідно. Саме на Херсонському напрямку це війна пілотів дронів та нормальних човнарів. Ну, човнарі – це люди, які максимально вони відчайдушні, тому що кожна людина, кожен піхотинець, який знаходиться на лівому березі, він їх чекає як нікого. Тому що це, по-перше, евакуація, це логістика підвезення боєприпасів, підвезення їжі і всього-всього іншого. Потребу в аерочовні для морпіхів закрили працівники Черкаської районної ради. Частину своїх премій вони спеціально відкладають на допомогу Збройним силам. Коли з'явився запит від волонтерів, одразу на нього відреагували. Ще й власник аероглісера зробив гарну знижку для військових. Ми домовилися за 3000 доларів. Аналогічні транспортні засоби ми бачили 6-700, були в Києві, але буквально день був і на наступний день його вже продали. Насправді їх треба хлопцям багато, так. Це так само, як зараз збирають хлопці туди і човни з моторами. Я, враховуючи умови зими, коли і крига, і вода, звичайно, човном нічого не зробиш. А реальна потреба морських піхотинців у такій техніці в десятках одиниць. Адже через засилля ворожих дронів і постійні обстріли човни на лівобережжі Херсонщини живуть від тижня до місяця. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.